з вами. Слово Євангелія від Святого Матея. Слава тобі, Господи. Першого дня опрісноки приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого одного в місто і скажіть йому: учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготували Пасху. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав і дав учням, кажучи: «Беріть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, яка за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу вам, не питиму віднині з цього виноградного плоду аж до дня того, як питиму його новим з вами в царстві Отця мого». Це є слово Господнє.